День украинской письменности и языка в Донецкой школе номер 13 отметили ярмаркой караваев. Их ученики средних классов испекли дома и принесли в школу, показать учителям и угостить друзей. Каждая из 13 поляниц не просто хлеб, а произведение искусства, отмечают организаторы выставки. Цього року в нашій школі ми проводимо свято українського караваю. Ще раз знайомимо дітей з традиціями і звичаями нашого народу, з українськими святинями. Ним частували гостей, з ним ходили до родичів, його випікали на весілля. Він зроблений із здобного тіста та прикрашений калиною.